Активисты гей-движения пришли к одному из офисов общественной организации «Украинский выбор», чтобы наградить его лидера Виктора Медведчука грамотой за значительный вклад в развитие украинского ЛГБТ-движения. Именно его объединение, убеждены в официальном ЛГБТ-сообществе, устроило субботнее псевдо-гей-шествие. Ми хотіли, скажімо так, в лапках подякувати українському вибору за те, що вони підіймають постійно питання ЛГБТ. І якби сказати, що ми це бачимо, ми це цінуємо. Та все смішно. Всі обвинення в тому, що хтось кого-то наняв, там, це не просто звучащий в адрес українського вибору, а не просто смішно.